Компанія Pfizer розробила ліки від COVID-19 у вигляді пігулок і заявила, що вони здатні уникнути тяжкого перебігу хвороби, а значить рятувати життя та запобігати госпіталізації. Ефективність препарату – 89%, що доведено клінічними випробуваннями. Pfizer вже й дозволила іншим компаніям виробляти свої експериментальні ліки, що збільшить їх виробництво, а розпочатися воно зможе протягом кількох місяців, та їх поширення, доки сама компанія очікує дозволу на використання від регульованих органів. В тому, що слідом за вакциною винайдуть і ліки від коронавірусу, медичні фахівці не сумнівались і очікували. Щоправда, сталося це не так скоро, як хотілося, зазначає епідеміолог за фахом професор Тетяна Чумаченко. І на те, каже, є підстави. Для лікарства з вірусами все складніше. Надо изучить вирус, как он проникает в клетку, где у него слабое звено. Каждый вирус имеет свои особенности. Поэтому лекарства тоже сейчас испытания проходят разные препараты. Будем ждать, что все-таки появится такое эффективное лекарство, которое позволит прямо сразу быстро закончить. Поставили диагноз, и через 2 дня человек выздоровел. Натомість фахівець, як і більшість медиків-практиків та вчених, переконана, що профілактика будь-якого захворювання – це завжди ефективніше, надійніше, дешевше і краще, ніж лікування хвороби та її наслідків. Тож поки ліки стануть доступними широкому загалу, про захист від смертельного вірусу слід подбати вже сьогодні. Любая болезнь, она ведь след в организме оставляет. Может быть, мы его не сразу видим, но след остается. И зачем, если можно обойтись без каких-то негативных последствий для своего здоровья? Мы все прекрасно знаем, что этот вирус появился, еще 2 лет не прошло, как он появился, а уже сколько он жизней унес. И во всем мире, и в Украине в частности. И, к сожалению, кроме того, что уносит жизни, еще и люди, которые выжили, которые перенесли заболевания, их качество жизни тоже снижается. Появляется астения, когнитивные нарушения, могут развиваться миокардиты, неврологические нарушения, психические расстройства, целый букет. Для этого ученые, спасибо им большое, достаточно быстро разработали целый ряд вакцин, эффективных, безопасных, приготовленных по разным технологиям. И уже с декабря 2020 года в мире начали проводить вакцинацию. Більш того, Тетяна Чумаченко зазначає, вчені не стоять на місці. Тож не виключає, що буде створена ще більш ефективна імуногенна вакцина, яка протистоятиме одразу кільком штамам, по прикладу вакцини від грипу. А для цього, каже, саме і потрібен колективний імунітет, що стане на заваді виникненню нових різновидів COVID-19. Анжела Сушко, Олег Синицький, Харківські Звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.